Це станковий протитанковий гранатомет СПГ-9. Працює на відстані від 1300 до 4500 метрів. Кумулятивний протитанковий снаряд пробиває броню і вражає бронетехніку ворога. Заряджати не треба. Свій гранатомет бійці протитанкового розрахунку розкладають за 7 хвилин. Вони служать у роті вогневої підтримки 164-го батальйону ТРО з Прилук. Їхньою роботою керує командир з позивним «Ведмідь». Каже, за 2 ротації на схід зробили з цього гранатомета близько 1000 пострілів. У цьому році ми вистрілили більше навіть, ніж в тому році. За цьому році ми за 2 місяці вистрілили 500 пострілів. Вогонь! Якщо ми не втримаємо там, то він буде знов тут. Я не хочу, щоб вони знову прийшли під Прилуки, так як було у 22-му році. Ведмідь у цивільному житті працював в агросекторі. Зброю до рук взяв з початком повномасштабного вторгнення. Влітку 2022 року після навчання обрав роту вогневої підтримки. Відтоді вони з побратимами почали готуватися до першої ротації. Нам передали координати, ми виїжджаємо, знаходимо ту точку. Розложилися, відбили орієнтир. І це ми кожен день, місяців два, а може й більше, двома розрахунками крутили, щоб відбити все до автоматизму. Звів і вже наводчик виставляє координати і до пострілу готовий. Головне – зберегти особовий склад. Допомогти нашим підрозділам знешкодити ворога, щоб він не мог підійти ближче, щоб не вступали вони в бої з автоматами. Військовослужбовець Сергій каже, здебільшого працює по ворогу з закритих позицій. Для цього освоїв протитанковий ручний гранатомет шведського виробництва. Наводитися, відстань. Розбирається вона буквально за 15-20 секунд. Чекай. Взводиш, прицілився і постріл. Трубами їх називаємо, з собою взяли і пішли. АТ-4. Пригадує, під час першої ротації на Авдіївському напрямку знищив з нього БМП противника. Розбили БМП, піхоти було небагато, добили її, тому що ми дуже близько стояли. І з наших позицій добивали піхоту. Сергій мобілізувався торік у жовтні разом з братом. Після навчання в Англії приєднався до територіальної оборони. Так пригадує свій перший день на Донеччині. З рідним братом в перший же день після команди треба було добровольно люди. Ми з ним вийшли і пішли там, де дуже жарко було. Нейтралізували піхоту, техніка, яка підходить до нас. Це були нульовий рубіж до ворога. Приблизно десь 500-700 метрів. Привіт, помагай. Будемо рахувати, скільки мін. Каже, всі подальші бойові виходи у них були також з братом. Під час одного той пошкодив ногу, тому ротацію Сергій добув сам. П'ємо бульйончик і добуваємо ковбасу. Добуваємо ковбасу з-під землі. Так, страшно. Так, є ризик, там собі в голову щось надумаєш, але там все на адреналіні. Якщо у нас був бой, була на нас атака, ти не думаєш про це. Тобто ти виконуєш свою справу. Цей мінометний розрахунок під час останньої ротації щодня робив до 1000 пострілів. Його командир Олександр називає основні характеристики міномета. Перед вами міномет «Варіор», калібр 82, працює на дистанцію 3900. Він себе в бойових умовах показав дуже добре. Працює він безвідмовно. Постріл! Прикриваємо своїх хлопців, піхоту, вони задоволені. Поки що нарікань не було, працюємо, знищуємо ворога. У нас таке гасло, перший постріл прямо в ціль. Як ми бачимо противника, то щось пішло не так. Олександр ділиться, працюють з закритих позицій і часто на випередки з ворогом. Від швидкості залежить все. Бо після першого постріла ворог шукає тебе і вже працює на випередження, хто перший. Григорій – командир іншого мінометного розрахунку. Розповідає, як вони працюють. Летить пташка, бачить, йдуть 2-3 п***ця. Беремо координати їхні,
командир СОБ. Передаємо їй по рації. Приціл такий-то, кутомір такий-то. На такому заряді. Все, ми наводимося і стріляємо по їм. Григорій каже, під час ротації запалу знищувати противника не бракувало. Бракувало тільки боєприпасів. Поки ствол не почервонів, тоді тільки прикотили в стрілятьби. Ого, та це замар! Було три позиції, тобто три розрахунки працює. Працювали по три доби. Один на відпочинку, одну добу. Тобто ти три доби відпрацював, добу перекурити, там сполоснутися, помитися. І заходиш уже там по кругу. Отак от позиція, позиція, позиція. Засоби в нас були, людей не вистачає. Віталій керує всіма мінометними розрахунками. Говорить, за ці дві ротації хлопці натренувались у влучності. Згадує один з випадків. Ці 100 тирили бліндажик. Да? Ну, бліндаж там десь 2 на 2 був. Перший постріл був перельот, другий чуть-чуть збоку, а третю міну вони їм чотенько в бліндаж. Тобто 2 на 2 вони в квадратик туди попали, тільки лахміття полетіло. Олег, командир роти вогневої підтримки батальйону, називає, скільки росіян знищили за дві ротації на сході. Пару рот за два виходи ми вже знищили, це точно. Це десь так приблизно від 200. Були стрілецькі бої, а в основному працював розрахунок СПГ. Ми покращували наші заряди для стрільби на дистанції до 5 кілометрів. І закритих позицій знищували скупчення противника. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.